Книга восьма. «Контрудар» Розділ перший В якому дзеркалі розглядає своє волосся пан Мадлен? Починала розвиднюватись. Вночі фантіну трусила пропасниця. Вона не спала, і їй мріялись радісні картини. Під ранок вона заснула. Сестра Сімпліція, що доглядала хвору, скористалася з цього сну, щоб приготувати їй нову порцію розчину хініну. Достойна сестра пішла до аптеки лікарні. І вже за кілька хвилин в тумані світанку поралася з ліками та склянками, схилившись над ними. Раптом вона обернулась і тихо скрикнула. Перед нею стояв пан Мадлен. Він щойно мовчки ввійшов до аптеки. Це ви, пане мер. вигукнула вона. Як почуває себе та бідолашна жінка? Півголосом спитав він Тепер ще погано, але ми дуже хвилювались за неї. Вона розповіла йому, що Фантіні вчора було дуже погано, а тепер покращало, бо вона гадає, ніби пан мер поїхав до Монфермейля по її дочку. Сестра не наважилась розпитувати пана мера, але з вигляду його добре бачила, що приїхав він. Зовсім не звідти. Це добре. І ви правильно зробили, не розчаровуючи її. Схвалив він. Воно може й так, відповіла сестра. Але що будемо ми казати їй тепер, пане мер, коли вона побачить вас і не бачитиме своєї дитини? Він на мить замислився Бог напутить нас. мовив він. Але не можна ж брехати, пробурмотіла сестра. Тим часом у кімнаті стало зовсім світло День освітив і обличчя пана Мадлена. Сестра випадково підвела очі. Боже мій пане. скрикнула вона. Що трапилося з вами? Ваше волосся абсолютно біле. Біле? повторив він. У сестри сімпліції не було дзеркала. Вона пошукала у шухляді і дістала звідти дзеркальце, яким користувався лікар їхньої лікарні, щоб констатувати, що хворий умер і більше не дихає. Пан Мадлен узяв дзеркальце, подивився на своє волосся і сказав Ого. Слово це він вимовив байдуже. Неначе думав про щось інше, сестра Сімпліція вся похолола. Вона не знала ще, але вгадувала щось страшне. Чи можу я бачити її? спитав пан Мадлен. А хіба пан мер не поверне їй дитину? Ледве насмілилась вона запитати його. Безперечно, але днів через два-три. Якби вона не бачила вас тепер, полохливо зауважила сестра і не знала, що ви вже приїхали, її легше було б змусити дожидатись а коли дитина приїде, то вона природно подумає, що пан Мер приїхав разом з нею, тоді не довелося б і казати неправду. Пан Мадлен, здавалося б, поміркував трохи, а потім спокійно та серйозно, як завжди. Відповів Ні, сестро, я мушу її бачити. У мене, може, мало часу. Черниця наче не помітила того може, що надавало якогось неясного та дивного змісту словам пана мера і, спустивши очі, почтивим тоном сказала Тоді, хоч вона й спить, пан мер може війти». Він зробив кілька зауважень з приводу дверей, які погано зачинялися, і риб яких міг розбудити хвору. Потім увійшов у кімнату Фантіни, наблизився до ліжка і відхилив трохи запону. Фантіна спала. Дихання виходило з її грудей з трагічним шумом, властивим таким хворим, що призводить до розпачу нещасних матерів. Коли вони проводять ночі коло своєї заснулої і засудженої на смерть дитини, але це втруднене дихання ледве порушувало несказанну ясність, розлиту по її обличчю, що зовсім преобразила її у вісні. блідість її стала білістю, на щоках грав рум'янець довгі золотаві вії. Єдине прекрасне, що залишилось від її молодості та дівоцтва, тремтіли, але прикривали очі, вся істота її трепетала, немов якісь невидимі, але відчутні крила збирались розгорнутися і далеко занести її. Побачивши її такою, ніхто не повірив би, що це майже безнадійна хвора. Здавалось швидше, що вона невдовзі відлетить, а не помре. Коли рука наближається зірвати квітку, то галузка дрижить, немов водночас хоче і сховатись і віддатися. Дещо подібно до цього здригається і тіло людини, при наближенні того моменту, коли таємничі пальці смерті збираються забрати душу. Пан Мадлен якийсь час нерухомо стояв біля ліжка, дивлячись то на хвору, то на розп'яття. Так робив він і два місяці тому, коли вперше прийшов відвідати Фантіну в цьому притулку. Обоє вони знов були тут і в тих самих позах. Вона спала, він молився. Тільки тепер, через два місяці. Її волосся стало сивим, а його зовсім білим. Сестра не увійшла разом з ним за запону вона стояла біля ліжка, притуливши палець до губ, немов у кімнаті був хтось, кого вона просила мовчати. Фантіна розплющила очі, побачила пана Мадлена і, посміхаючись, спокійно спитала A coseta. <síntos> Озділ другий Фантіна щаслива. Фантіна не виявляла ні здивування, ні радості. Вона була сама радість. Просте запитання, а козета зроблене було з такою глибокою вірою, з такою впевненістю. При такій цілковитій відсутності неспокою або сумніву, що пан мер не знайшов слів для відповіді. Я знала, що ви тут, продовжувала вона. Я спала, але бачила вас. Я давно вже вас бачу, я стежила за вами цілу ніч ви були в сяйві, а навколо вас витали різні небесні істоти. Він підвів очі до розп'яття. Але де ж скажіть мені козета, чому не поклали її на моє ліжко, щоб я зараз вже побачила її, прокинувшись. Він машинально відповів щось, але що саме ніколи не міг пригадати? На щастя, з'явився попереджений лікар, і став допомагати панові Мадлену. Заспокойтесь, дитино моя, сказав він. Дитина ваша тут. Очі Фантіни засвітились і вкрили сяйвом усе її обличчя. Вона згорнула руки благальним жестом, і в цьому благанні була вся можлива палкість і ніжність. О! скрикнула вона. То принесіть же її мені. Зворушлива ілюзія матері Козета для неї все ще лишалась дитиною, яку носять на руках. Тепер ще не можна, заперечив лікар. Не зараз. У вас є ще залишки пропасниці. Побачивши свою дитину, ви почнете хвилюватись, і це пошкодить вам. Треба спершу одужати. Але я вже одужала. Палко, перебила його вона. Кажу ж вам, що я здорова. Який він дурний, цей лікар? Я хочу бачити мою дитину. Хочу. Ось бачите, як ви хвилюєтесь. Сказав лікар, поки ви будете в такому стані, я не дозволю давати вам вашу дитину. Бачите її не досить, треба жити для неї. Коли ви будете розважні, я принесу її вам сам. Бідолашна мати похнюпала голову. Вибачте мене, пане лікар, пробачте, дуже прошу. Раніше я не говорила б так, як оце зараз, але мене спіткало стільки нещасть». Що іноді я й сама не знаю, що кажу. Я розумію, ви боїтесь хвилювання, і я чекатиму, скільки ви схочете. Але присягаюся вам мені не пошкодило б, якби я побачила мою дочку. Я ж бачу її. Від учорашнього вечора я не спускаю її з очей. Знаєте, коли б її принесли сюди тепер, то я розмовляла б з нею зовсім тихо. Ось і все. Хіба це природна річ, що мені хочеться бачити мою дитину, по яку спеціально їздили аж у Монфермейль? Я не серджуся. Я знаю, що незабаром буду щаслива. Цілу ніч я бачила різні білі постаті і людей, які всміхалися до мене. Коли пан лікар захоче, він принесе мені мою козету. Пропасниці у мене більше нема, бо я одужала. Я почуваю, що я зовсім здорова. Але поводитимусь як хвора, і не буду ворушитись, аби зробити приємність сестрам. Коли побачать, що я цілком спокійна, то скажуть треба дати їй дитину. Пан Мадлен сів на стілець біля ліжка. Фантіна повернулась до нього і, очевидно, силувалася здаватись спокійною та дуже розважливою, як говорила вона у своєму дитячому безсиллі хворої. Сподіваючись, що, побачивши її такою спокійною, їй без заперечень приведуть козету. Але й стримуючи себе, вона не могла не ставити панові Мадлену силу запитань А вам добре їздилось, пане мер? О, який же ви добрий, що поїхали для мене по неї? Скажіть тільки, як вона? Чи добре вона принесла дорогу? На жаль, вона мене не впізнає. За стільки часу вона забула мене, моє серденько? У дітей же нема пам'яті. Вони як пташки. Сьогодні вони бачать щось одне, завтра побачать інше і ні про що більше не думають. Скажіть тільки, чи була в неї чиста білисна, чи стежив за її охайністю цей тенартіє? Як її годували? О, якби ви знали, як страждала я, питаючи себе про це, коли бідувала. Тепер воно минулось, я щаслива. О, як хотілося б мені її побачити. А вона, по вашому, гарненька, пане мер. Правда ж вона гарна, моя дочка. В диліжансі вам, певно, було дуже холодно. Невже не можна привести її сюди, хоч на малесеньку хвилиночку? І тоді її зараз же віднесуть знову. Скажіть адже ви тут, хазяїн, вам треба тільки схотіти. Він узяв її за руку. «Козета, гарна, мовив він. Козета почуває себе добре. Ви незабаром побачите її, але заспокойтеся. Ви забагато говорите, а потім ви висуваєте руку з під ковтри і тому кашляєте. І справді припадки кашлю перебивали Фантіну майже на кожному слові. Фантіна не заперечувала вона боялась, чи не підірвали які-небудь її занадто палкі скарги довір'я, що його вона бажала завоювати, і тому перейшла на сторонні теми. А Монфермель досить гарний, правда? Влітку туди їздять на пікніки. Як ідуть справи в тенарт'є? У них там проїздить небагато люду, та їхній заїзд. Це вірніше корчма. Пан Мадлен не пускав її руки і тривожно дивився на неї. Він, очевидно, прийшов сказати їй щось, чого не наважувався вимовити. Закінчивши візитацію, лікар пішов з лікарні. Коло них залишилася тільки сестра Сімпліція. Раптом, серед мовчанки, Фантіна закричала Я чую її, Боже мій, я її чую. Вона простягла руку, щоб усі мовчали, спинила подих і захоплено стала прислухатись. На дворі гралась дитина, дитина якоїсь робітниці або воротарки. Такі випадки трапляються завжди і, здається, становлять частину таємничої постави трагічних сцен. Дитина, маленька дівча, ходила, бігала, щоб зогрітися. Голосно сміялась і співала. До чого лиш домішуються дитячі ігри? Фантіна чула, як співає ця дівчинка. О. повторила вона. Та це ж козета. Я впізнаю її голос. Дитина пішла так само, як і прийшла. Голос замовк. Фантіна якийсь час продовжувала прислухатись. Потім обличчя її потемніло, і пан Мадлен чув, як вона шептала Який злий цей лікар, що не дозволяє мені бачити мою дочку, у нього неприємна фізіономія. А втім, радісні думки знову повернулись до неї. Вона знову стала говорити про себе, не підводячи голови з подушки Які ж ми будемо щасливі. Насамперед у нас буде маленький садок. Пан Матлен обіцяв мені. Моя дівчинка буде гратися у тому садочку. Вона, певно, знає вже літери. Я навчу її читати. Вона бігатиме по траві за метеликами. А я буду дивитись на неї. А потім вона піде причащатися вперше. А, а коли ж це буде? Фантіна почала рахувати на пальцях. Рік, два, три, чотири. Їй тепер сім років. Через п'ять років у неї буде біла вуаль, ажурні панчохи, і виглядатиме вона як справжня маленька жінка. О сестроню, ви не знаєте, яка я дурна. Я думаю вже про перше причащання моєї дитини. І Фантіна зайшлася сміхом. Пан Мадлен пустив її руку. Він прислухався до цих слів. Як прислухаються до подуву вітру, спустивши вниз очі і занурившись у бездонні думки. Зненацька Фантіна перестала говорити, і це змусило і його машинально підвести голову. Фантіна стала страшною. Напівсидячи на ліжку, вона не казала вже нічого і не дихала, її схудле плече виповзло з під сорочки. Її секунду ще тому променисте обличчя було мертвотно бліде, і, збільшеними від страху очима, вона дивилась на щось жахливе в протилежному кінці кімнати. Боже мій. гукнув Матлен. Що з вами, Фантіно? Фантіна не відповіла, і, не відвертаючи очей від якогось предмету, що його вона здавалось бачила, однією рукою. Доторкнулася до руки Мадлена, а другою зробила йому знак оглянутися назад. Він повернувся і побачив жавера. Розділ третій. Жавер задоволений. Ось що сталося. Тільки но пробило північ, коли пан Мадлен вийшов із зали Араського суду. Він повернувся до заїзду саме вчасно, щоб поїхати назад поштовою каретою, де, як згадують, він забезпечив собі місце. Годині о шостій ранку він прибув до Монтреля. І першою його турботою було кинути на пошті листа панові Лафіту, після чого він пішов до лікарні побачитись з Фантіною. Тим часом ледве покинув він залу засідань, як прокурор, відійшовши після першого збентеження, взяв слово, щоб висловити жаль з приводу раптового припадку божевілля, шановного монтрельського мера. Заявити, що цей незвичайний інцидент, як з'ясується пізніше, аж анітрохи не змінив його переконань, і тим часом вимагати обвинувачувального присуду для цього шанматіє, очевидно, істинного жана Вальжана. Вимоги прокурора явно заперечували почуттям усіх публіки, суддів і присяжних. Оборонцеві неважко було розбити доводи прокурора. І встановити, що після признання пана Матлена, тобто істинного Жана Вальжана, справа змінилася згори до низу, і перед очима присяжних сидів невинний. Принагідно оборонець вигукнув кілька гучних фраз на щастя, далеко не нових, про судові помилки тощо Голова у своєму резюме приєднався до оборонця. І присяжні за кілька хвилин визнали Шан-Мат'є за абсолютно непричетного до цієї справи. Проте прокуророві був потрібний Жан Вальжан, і, втративши Шан-Мат'є, він узявся до Матлена. Зараз же по звільненні матє прокурор замкнувся в кімнаті з головою суду. Вони радились про необхідність заарештувати пана мера міста Монтрейля всю цю фразу. Пан прокурор власноручно записав на чернетці свого рапорту на ім'я Генерального прокурора. Перше хвилювання його вгамувалося, і голова заперечував мало правосуддя мусило йти своєю дорогою. А потім, коли вже говорити правду, голова, дарма що добродушна і досить розумна людина, був разом з тим запеклим роялістом і його образило. Коли монтрейльський мер, говорячи про висадку в Каннах, сказав імператор, а не Буонапарте отож послали наказ про арешт. Прокурор послав його до Монтрейля із спеціальним гінцем, який мав гнати щодуху і передати наказ інспекторові жаверу Ми знаємо, що жавер повернувся до Монтрейля зараз же після подання свого свідчення. Жавер уставав, коли гінець передав йому наказ про арешт. Гінець сам був поліцаєм і дуже тямущим, і двома словами ввів жавера у курс арреських подій. Наказ про арешт, підписаний прокурором, був такого змісту. Інспектор Жавер має затримати громадянина Мадлена, мера міста Монтрейля, в особі якого на сьогоднішньому засіданні суду. Був упізнаний звільнений каторжник Жан Вальжан. Хто не знав Жавера раніше і бачив би, як він увіходить у передпокій лікарні, той ніколи не здогадався про те, що сталося, і знайшов би, що вигляд у нього найзвичайнісінький. Він був холодний, спокійний і поважний. Сивувате волосся було старанно пригладжене на висках. І піднімався він по сходах повільно, як завжди. Зате, хто, знаючи жавера як слід, пильно придивився б до нього, той здригнувся б від жаху, пряжка його шкіряного коміра, замість того, щоб бути позаду, тулилася до його лівого вуха, це свідчило про неймовірне збудження інспектора. Жавер був натура суцільна. Він не дозволяв ні собі ухилятися від своїх обов'язків, ні складкам утворюватись на його костюмі він був методичний з злочинцями і строгий з гудзиками на своєму одязі. Для того, щоб він погано приладнав пряжку на комірі, треба було зазнати такого хвилювання, яке можна порівняти із внутрішнім землетрусом. Він прийшов до лікарні дуже просто, взявши перед тим з найближчого поста капрала з чотирма солдатами. Солдатів Жавер залишив на дворі, а до кімнати Фантіни звелів провести себе воротарці, в якої це не викликало жодної підозри, бо вона звикла бачити, що озброєні люди питають пана мера. Наблизившись до кімнати Фантіни, Жавер повернув у замку ключ з обережністю сиділки або шпигуна, штовхнув двері і ввійшов. Власне кажучи, він не ввійшов він став на порозі прочинених дверей, не скидаючи капелюха, застромивши ліву руку за борт, застебнутого на всі кудзики сюртука. В складці рукава виднілася свинцева головка його величезної палиці. Решта якої зникала за його спиною. Так простояв він щось із хвилину, ніким не помічений. Аж ось Фантіна підвела очі, побачила його і змусила обернутись пана Мадлена. У ту мить, коли погляд Мадлена зустрівся з поглядом жавера, жавер, не ворухнувшися, не наблизившись ні на крок, став жахливим. Жодне з почуттів людських не може бути страшнішим, ніж радість то було обличчя демона, який знайшов свою жертву. Певність, що Жан Вальжан, нарешті, в його руках, викликала на фізіономію Жавера все, що було в нього в душі, розворушені подонки спливли на поверхню, образа, якої зазнало його самолюбство. Коли він довідався, що на короткий час збився з тропи і пішов слідом того Шан-Мат'є, стиралася під впливом гордості за те, що він спершу вгадав правильно, і що інстинкт довго не зраджував його. Задоволення жавера позначалось на його величній позі, потворність тріумфу засяяла на цьому вузькому лобі то був розквіт огидності, яка може лежати. На самовдоволеному обличчі жавер у цей момент був на сьомому небі. Не усвідомлюючи ясно цього, але інтуїтивно вгадуючи свою необхідність, свій успіх, він жавер, втілював у собі і правосуддя, і світло, і істину у їхньому небесному завданні знищити зло. Позаду нього і навколо нього. У безкрайній глибині була влада, розум, суд, законна совість, громадська помста, всі зорі. Він охороняв порядок, кресав з закону блискавки, мстився за суспільство, збройно допомагав абсолютному. Він був в Ореолі слави, в його перемозі залишалось ще трохи виклику та боротьби. Випростаний. Бундючний, блискучий. Він в усій її красі репрезентував надлюдську звірячість хижого архангела, грізний привид виконуваної ним справи дозволяв бачити в його кулаці невиразні сполохи соціального меча. Щасливий і обурений, він тримав під своєю п'ятою злочин порок, повстання, загибель, пекло. Він сяяв. Він знищував, він посміхався, і в цьому потворному святому Михаїлі було щось безсумнівно величне жавер був страшний, але в ньому не було нічого низького чесність, щирість, прямодушність, переконаність, свідомість обов'язку все це такі речі, які, збочивши зі своєї путі, Можуть стати огидними, але й огидні вони лишаються великими їхня величність, властива людській совісті зберігається і в гидотності. Ці чесноти мають єдиний порок помилку, чесна, необлаганна радість фанатика, що чинить жорстокість, зберігає все ж таки в собі якесь похмуре, гідне пошане сяйво, сам того не підозрюючи, Безмежно щасливий жавер викликав до себе жаль, як викликає його всяка темна людина, що тріумфує. Не було боліснішого та жахливішого видовища, ніж це обличчя, яке виявляло сказати б все, що є поганого в доброму. Розділ четвертий. Влада знов вступає в свої права. Фантіна ні разу не бачила жавера відтоді, як пан Мер вирвав її з рук цього чоловіка. Хворий її мозок не усвідомлював нічого, але вона не мала сумніву, що жавер прийшов саме по неї. Вона не могла дивитись на цю жахливу фігуру, їй здалось, що вона вмирає. І, затуливши обома руками собі обличчя, вона тривожно закричала Пане Мадлен, рятуйте мене. Жан Вальжан, тепер ми його інакше не називатимемо. Устав і своїм надзвичайно м'яким і спокійним голосом сказав Заспокойтесь, він прийшов не по вас. І, звертаючись до жавера, додав: Я знаю, чого ви хочете. Ну, швидко. Відповів жавер. У тоні, яким були сказані ці слова, було щось хиже і несамовите. Жавер не сказав ну швидко. А сказав ну швидко. Жодний правопис не міг би віддати способу, яким це вимовлено. То була вже не людська річ, а рик. Жавер робив зовсім не так, як звичайно він не давав ніяких пояснень. Не пред'явив ніякого наказу про арешт для нього Жан Вальжан був якимось таємничим, загадковим суперником, невловимим бійцем, якого він уже п'ять років стискував у своїх обіймах і не міг звалити на землю. Цей арешт був не початком, а кінцем, і він обмежився тим, що сказав Ну швидко. Говорячи це, він не ступив ані кроку. Він кинув на жана вальжа на погляд, подібний до залізного гака, яким він, звичайно, із силою притягав до себе нещасних. Два місяці тому Фантіна відчула, як цей погляд проник їй до самих кісток. На крик жавера Фантіна розплющила очі. Але пан Мер був тут чого ж їй було боятися? Жавер. Виступив на середину кімнати і укнув. Гей, та чи підеш ти? Бідолашна озирнулась навколо. У кімнаті не було нікого, крім черниці і пана мера. До кого ж могло стосуватись це огидне тикання? Тільки до неї. Вона здригнулася. І тут вона побачила неймовірну річ, таку неймовірну. Що подібного вона не бачила і у найтяжчому маренні. Вона бачила, як шпих жавер ухопив пана мера за комір. Вона бачила, як пан мер нахилив голову, їй здавалось, що світ завалюється. Жавер дійсно взяв жана вальжана за комір. Пане мер. закричала Фантіна. Жавер вибухнув сміхом. Тим страшним сміхом, що оголяв усі його зуби. Нема вже більше тут пана мера. Жан Вальжан і не намагався звільнитись від руки, що вп'ялася в комір його сюртука. Він тільки сказав Жавер, називай мене паном інспектором. Перебив його жавер. Пане, повторив Жан Вальжан. Я хотів би сказати вам кілька слів сам на сам. Голосно, кажи голосно. відповів жавер. Зі мною розмовляють уголос. Я хочу звернутися до вас з проханням. вів далі жан Вальжан, стишивши голос. Голосно, кажу тобі. Але цього крім вас ніхто не повинен чути. Яке мені діло? Я не слухаю. Жан Вальжан повернувся до нього і швидко та дуже тихо сказав. Дайте мені три дні, три дні, щоб я міг поїхати по дитину цієї нещасної жінки. Я заплачу, скільки треба. Ви можете супроводити мене, коли схочете. Смієшся ти. закричав жавер. Не думав я, що ти такий дурень. Просиш у мене три дні, щоб утекти, а кажеш, ніби збираєшся їхати по дитину цієї жінки. Ха. Це здорово, оце добре. Фантіна задрижала. Моя дитина. скрикнула вона, їхати по мою дитину. То вона, значить, не тут. Скажіть мені, сеструню, де моя козета? Я хочу бачити мою дитину. Пане Мадлен. Пане Мадлен. Жавер тупнув ногою. О, тепер ще друга. Чи замовчиш ти, шельмо? Ото паскудна країна, де галерники займають урядові посади, а з публічними дівками панькаються, немов з графинями. Ну, тепер усе це зміниться, і давно вже час. Він пильно глянув на фантіну і, знову, схопивши у жменю галстук, комір і сорочку Жана Вальжана, додав Кажу тобі ж, немає ніякого пана Мадлена і нема ніякого пана мера, є злодій, є розбійник, є каторжник, що зветься Жан Вальжан. Його я тримаю в моїх руках. Ось що є. Фантіна раптом схопилася. Спираючись на негнучкі свої руки, вона дивилася на жана вальжана, дивилась на жавера, дивилась на черницю. Потім вона розкрила рот, немов хотіла сказати щось. З грудей її вирвався хрип, зуби її заклацали. Вона стугою простягла вперед руки, конвульсійно розчепірила пальці. Хапаючись за повітря як утопаючий, потім раптом покотилась на подушку. Голова її стукнулась об спинку ліжка і упала їй на груди. Рот розкрився, очі розплющились і погасли. Вона умерла. Жан Вальжан поклав руку на руку жавера, що тримала його. Розтулив його кулак, неначе то була рука дитини, і сказав жаверові Ви вбили цю жінку. Ну, кінчаємо вже. гукнув розлючений жавер. Я тут не для того, щоб слухати твої розумування. Ходім зараз же, а інакше я накладу на тебе наручники. В одному з кутків кімнати стояло залізне ліжко в досить поганому стані. Що правило за похідну койку для чергових сестер? Жан Вальжан підійшов до цього ліжка, вмить виламав дуже вже розхитане узголов'я Легка робота для таких мускулів, як у нього. Стиснув у кулаці залізний прут і глянув на жавера. Жавер відступив до дверей. Жан Вальжан, не пускаючи прута з рук, повільно підійшов до ліжка фантіни. Підійшовши до нього, він повернувся і ледве чутно сказав жаверові Не раджу вам турбувати мене в такий момент. Безперечно, що жавер тремтів. Йому спало на думку піти покликати сторожу. Але Жан Вальжан міг скористатися з цієї хвилини і втекти. Отож він залишився, стиснув свою палицю. В тоншому її кінці і притулився до одвірку, не відводячи погляду від Жана Вальжана. Жан Вальжан поклав лікоть на спинку ліжка і, спираючись лобом на руку, дивився на нерухому випростану фантіну. Замислений, не кажучи ні слова, стояв він так, очевидно думаючи зовсім не про земні речі його обличчя та його поза. Виявляли тільки невимовний жаль. Через кілька секунд він нахилився до Фантіни і почав тихо говорити їй щось. Що сказав він їй? Що міг сказати цей покинутий всіма чоловік цій мертвій жінці? Які були його слова? Ніхто на землі не почув їх? Чи чула їх померла? Є зворушливі ілюзії, що бувають, може, величною дійсністю. Безсумнівно те, що сестра Сімпліція, єдиний свідок цієї сцени, часто розповідала, що коли Жан Вальжан говорив, нахилившись до вуха Фантіни, то вона сама бачила несказанну усмішку, яка з'явилась на цих плідих губах і в цих тьмяних зіницях. Повних уже подиву перед могилою. Жан Вальжан узяв голову Фантіни в обидві руки, обережно вмостив її на подушку, як зробила б це мати своїй дитині, зав'язав комір її сорочки і підсунув підчепчик її волосся. Після цього він закрив їй очі. Обличчя Фантіни в цей момент. Здавалось, осяяним якимось дивним сяйвом Смерть це відхід до великого світла. Рука Фантіни звисла з ліжка. Жан Вальжан став навколішки перед цією рукою, обережно підняв її і поцілував. Потім він випростався і, повертаючись до жавера, сказав Тепер я у вашому розпорядженні. Розділ п'ятий ПРИСТОйна МОГИЛА. Жавер відвів Жана Вальжана у міську тюрму. Арешт пана Мадлена справив у Монтрейлі величезне враження або вірніше викликав надзвичайне збудження. Нам сумно признатись, але самі слова. Він був галерником, змусили відцуратись від нього майже всіх. Менше ніж за дві години про все добро, що він зробив, забули, і тепер це був тільки галерник. Треба, правда, сказати, що подробиць арраських подій ще не знали. Цілий день по всіх частинах міста чути було такі розмови Ви не знаєте? Це був звільнений каторжник. Хто? Тамер? Як пан Мадлен? «А вже ж!» правда? І звався він не Мадлен, а мав якесь жахливе ім'я Бежан, Божан, Бужан. А Боже, його заарештовано? Заарештовано. І тепер він сидить у міській тюрмі, поки його перевезуть. Перевезуть? Куди його перевозитимуть? Його судитимуть за пограбування. Вчинене ним колись на шляху. Ось я так і думав ця людина була надто добра, занадто бездоганна, занадто єлейна. Він відмовився від ордена і роздавав милостиню всім маленьким бродягам, яких зустрічав. Я завжди думав, що тут криється щось погане. Особливо багато розводились на цю тему салони. Одна біла дама, передплатниця білого стяга. Висловила таку думку, що глибину її майже неможливо збагнути. Мене це не сердить. То буде добра наука буанапартистам. Ось яким способом розвіявся в Монтрейлі привид, що звався паном Мадленом. Вірними його пам'яті зосталися тільки три чи чотири особи на все місто. Серед них була і стара воротарка. Яка прислужувала йому. Увечері того ж самого дня ця достойна стара сиділа у своїй комірчині все ще налякана і заглиблена в сумні міркування. Фабрика не працювала цілий день ворота були замкнені, вулиця була безлюдна. У будинку було дві черниці сестра Перепетуя та сестра Сімпліція. Що чергували біля мертвої Фантіни. Приблизно в той час, коли пан Мадлен звичайно повертався додому, воротарка машинально встала, взяла з шухляди ключ від кімнати пана Мадлена та свічник, з яким він щовечора підіймався по сходах, повісила ключ на гвіздок, з якого той звичайно брав його, а свічку поставила поруч. Немов чекала на нього, потім вона знову сіла на свій стілець і замислилась Усе це симпатична стара робила, не усвідомлюючи своїх вчинків. Тільки години через дві вийшла вона з свого замріяння і скрикнула Боже, я ж повісила ключ на гвіздок. В цей момент віконце комірчини відчинилося. Крізь нього просунулась чиясь рука, схопила ключ та свічник і запалила свічку об свічку. Воротарка підвела очі і завмерла, а крик застряг у наїв горлі. Вона впізнала цю руку, цю кисть, цей рука в сюртука. То був пан Мадлен. Кілька секунд вона не могла вимовити ні слова. Вражена, як розповідала згодом сама. Боже мій пане мер. скрикнула нарешті воротарка. А я гадала, що ви. Вона зупинилась. В кінці фрази не було шанобливості її початку Жан Вальжан усе ще залишався для неї паном мером. Думку її закінчив він. У тюрмі. Я був там. Потім я розламав грати, скотився з даху, і ось я тепер тут. Я піду до себе в кімнату Покличте мені сестру сімпліцію вона, певне, біля тієї нещасної жінки. Стара поспішила виконати його розпорядження він не попереджав її ні про що, бо добре знав, що вона охоронятиме його краще, ніж охороняв би себе він сам. Так ніколи і не довідались, як спромігся він пробратися в двір, не відчинивши воріт. Він, правда, завжди носив при собі відмичку, що відчиняла бокову хвіртку, але його мали обшукувати і забрати ту відмичку. Цей пункт лишився нез'ясованим. Він піднявся по сходах, які вели до його кімнати. Зійшовши нагору, він поставив свічник. На один з верхніх східців тихо відчинив двері, Навпомацьки пішов зачинити вікно та віконницю, потім повернувся по свічку і знову увійшов у кімнату. Така обережність була корисна. Ми пам'ятаємо, що вікно його можна було бачити з вулиці. Він озирнувся навколо, кинув погляд на стіл. На стілець, на ліжко, якого не стелили вже три дні. В кімнаті не залишилося і сліду розгардіяшу попередньої ночі. Воротарка прибрала його кімнату. Вона тільки вийняла з попелу в каміні і обережно поклала на стіл залізні наконечники його палиці та почорніла від огню монету в сорок су. На аркуші паперу він написав Ось два наконечники від моєї палиці, і монета в сорок су, вкрадена у малого жерве, про яку я говорив у суді. І поклав на цей аркуш срібну монету й обидва наконечники так, щоб, увійшовши в кімнату, кожен побачив їх першими. З старої шафи він витяг свою сорочку. І подар її. У ці кілька шматків матерії він загорнув два срібні свічники. Він, проте, не поспішав і не хвилювався, загортаючи єпископські свічники, їв чорний хліб. Можливо, то був хліб з тюрми, який він виніс звідти тікаючи. Проводячи згодом слідство. Суд і справді встановився скрихт хліба, знайдених на підвіконні його кімнати. У двері хтось коротко постукав двічі. Увідіть, сказав він. То була сестра Сімпліція. Вона була бліда, очі в неї почервоніли, і свічник в її руці тремтів. Жорстокі удари долі мають ту властивість. Що хоч як досконалі або зачерствілі ми будемо, а вони витягають з самої середини нас нашу людську натуру і змушують її знову з'являтися назовні. Під час переживань цього дня черниця знову стала жінкою. Вона плакала і тремтіла. Жан Вальжан тільки-но написав кілька рядків. І, подаючи папірець сестрі, сказав Ви передасте це панові кюре, сестро. Папірець не був загорнутий. Вона глянула на нього. Можете прочитати? Відповів він. Вона прочитала таке. Прошу пана кюре доглядати за всім, що я лишаю тут. Він буде ласкавий сплатити всі витрати на мій судовий процес і за поховання жінки, що померла сьогодні, решта для бідних. Сестра хотіла було щось говорити, але спромоглася видати лише кілька невиразних звуків. Їй, проте, удалось спитати А хіба пан мер не хоче востаннє глянути на цю бідолашну? Ні. Відповів він мене шукають, і можуть заарештувати в її кімнаті. Це порушило б її спокій. Не встиг він скінчити, як на сходах щенився великий шум вони почули ту під ніг, що підіймався вгору, і голос старої воротарки, що намагалася говорити якнайголосніше і якнайпронизливіше. «Свідчусь вам Богом, ласкавий пане, що ні вдень, ні ввечері сюди ніхто не входив, і я навіть не покидала моїх дверей. А втім, у цій кімнаті горить світло. відповів якийсь чоловік. Вони впізнали голос жавера. Кімната була збудована так, що двері її, відчиняючись, маскували собою весь її правий куток. Жан Вальжан. Задув свічку і став у тому кутку. Сестра Сімпліція впала навколішки біля столу. Двері відчинилися, Увійшов жавер. У коридорі чути було шошукання кількох чоловік і протести воротарки. Черниця не підвела очей. Вона молилася. Друга свічка стояла на каміні. І давала мало світла. Жавер побачив сестру і в замішанні зупинився. Читач пам'ятає, що суттю жавера, його стихією, тим, чим він дихав, було повага до всякої влади. Він був натура цільна і не допускав ні заперечень, ні обмежень. Церковна влада була для нього, звичайно, найпершим авторитетом. Він був віруючий поверховно і коректно, як і у всьому. На його думку, священник був особою духовною, яка не помиляється, а черниця істотою, яка не грішить то були душі, прикуті до цього світу, і відкривали вони рот тільки для того, щоб говорити правду. Коли жавер побачив сестру. Першим його наміром було податися назад, але другий обов'язок затримував його і владно штовхав уперед, другим його наміром було залишитися і дозволити собі принаймні одне запитання це була сестра Сімпліція, яка ніколи в своєму житті не сказала неправди. Жавер знав це і поважав її за це особливо. Ви самі тут, сестро? спитав він. То був жахливий момент, коли сердешна воротарка почувала, що непритомні є. Сестра підвела очі і відповіла сама. Тоді, продовжував жавер, Вибачте мені за настирливість, але такий мій обов'язок. Ви сьогодні ввечері не бачили кого-небудь. Одного чоловіка. Він утік, і ми його шукаємо. Ви не бачили того Жана Вальжана? Ні. відповіла сестра. Вона збрехала. Вона збрехала два рази підряд, не вагаючись швидко, немов приносила себе в жертву О, свята жінко. Тебе багато вже років нема в цьому світі. Ти прилучилася. В світлих краях до своїх сестер, дів і до своїх братів, ангелів, нехай же в раю тобі зарахують цю брехню. Твердження сестри було для жавера чимось таким вирішальним, що він не помітив навіть однієї дивної деталі свічки, яку щойно задули і яка диміла ще на столі. Через годину якийсь чоловік, ідучи в тумані між деревами, швидкою ходою віддалявся від монтреля, прямуючи до Парижа. Чоловік той був Жан Вальжан. Свідченнями двох чи трьох візників, які зустріли його, встановлено, що він ніс якийсь клунок і був одягнений у блузу. Звідки взяв він її? Це так і лишилося невідомим. За кілька днів перед тим у фабричній лікарні помер один старий робітник, після якого зосталася тільки блуза. Може, то була вона. Останнє слово про Фантіну В усіх нас одна мати земля. Фантіну повернули цій матері. Кюре гадав, і, може, мав рацію, що зробив правильно. Зберігши з залишених жаном вальжаном грошей якомога більше для бідних. Та й про кого зрештою йшлося Про каторжника і повію. Ось чому він спростив обряди при похованні Фантіни і обмежився тільки справді необхідним поховав її в спільній могилі. Фантіну поховали у безплатному кутку кладовища, який належить усім і нікому. Іде безповоротно губляться бідні. На щастя, Бог знає, де знайти всяку душу. Фантіну поклали в пітьму разом з іншими чиїмись кістками. Прах її змішався з ними, її кинули у спільну могилу. Могила її стала подібна до її ліжка. Кінець частини першої роману Віктора Гюго «Знедолені» під назвою Фантіна. для Вас читав характерник. Запис здійснено у серпні-жовтні 2021 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на Ютубі.